Українське телебачення зараз на порозі нової ери – ери цифрового мовлення. Чи готова Україна до цього? Глядачі і, власне, телеканали. Що таке українська журналістика? Та наскільки конкурентоспроможні ми в єдиному телевізійному просторі? В ефірі ток-шоу «Україна, яка нам потрібна». Ми розпочинаємо. До нас у гості сьогодні завітав голова Державного комітету телебачення і радіомовлення України Олександр В'ячеславович Курдінович. Я вас вітаю. Доброго дня. А також у нас у студії журналісти-телевізійники, радійники. Ми вас вітаємо. Дякую, що прийшли. Звісно ж, телерадіокомпанії «Рось». Вони будуть активно долучатися до нашої розмови. Давайте тоді, напевно, розпочнемо з ваших вражень. Ви останній раз були тут місяці 4 тому, так? І от сьогодні ви побачили телеканал «Рось» оновлений. Які ваші враження? Ну, дуже приємні враження. Насправді, якщо буде збережена ця динаміка, то наступні 4 місяці ми побачимо зовсім інший телеканал. І сьогодні те, що зроблено, це дійсно вражає. І, власне, глядачі, я думаю, що вже оцінили ті зміни, які відбулися. А те, що попереду, а я впевнений, що все, що попереду все стане, це і получиться, я думаю, що вже з нового року ми побачимо зовсім інший канал, зовсім інші нові програми. Ну і головне, вдасться вирішити багато складних технічних проблем і завдань, які ще необхідно вирішити. Але ж зазначена позитивна динаміка, вона безумовно вражає, і я думаю, що буде все добре. А ви зараз відвідуєте усі обласні, да, телекомпанії? Ну, не всі і не зараз. Але а як би ви оцінили нас в порівнянні з іншими обласними телеканалами? От загальна така тенденція, що всі темпи йдуть в майбутнє? Ну, насправді сьогодні, якщо порівнювати з іншими обласними телерадіокомпаніями, Черкаська, ОДТРК, Рось десь знаходиться сьогодні, ну, так, якщо брати дуже так приблизно, десь на 10-11 місці. Чому я так кажу? Тому що є потенціал розвитку. Якщо я скажу зараз, що все гаразд і все добре, і давайте будемо самосхваленням займатися, це буде неправда. Але ж є потенціал для розвитку. Якщо будуть збережені такі темпи розвитку, які сьогодні є, то, безумовно, Черкаська ОДТРК вже в наступному телевізійному сезоні буде першою в усій країні. Ну, будемо працювати цьому напрямку. Треба працювати, і є над чим працювати. І знову ж таки, у вас дуже чудовий колектив, який здатен вирішувати всі завдання. І я думаю, що в центрі України ми будемо мати вже найсучаснішу телерадіокомпанію. Скажіть, будь ласка, чого, можливо, не вистачає нашій телерадіокомпанії, аби бути на першому місці? Тому що мені, як члену колективу нашої телекомпанії, хочеться все ж таки бути першими. Ну, треба починати, знаєте, з тих важливих речей, на чому базується, власне, розвиток телекомпанії, які стовпи її розвитку. Перше, це все ж таки людський фактор, це люди. 95% успіху будь-якої телерадіокомпанії або взагалі медіакомпанії, яка існує, це людський фактор, це люди. 95% – це їхня розумова інтелектуальна праця, творча праця безумовна. Інші 5% я б назвав технічною складовою. Сьогодні у вас перший фактор, він, ну, можна сказати, вже зашкалює, все гаразд. З людським фактором, з людьми, з персоналом, з колективом, з наробками, з ідеями, з проектами. Але щоб довести це до логічного завершення, безумовно, необхідна величезна технічна підтримка. І сьогодні, на жаль, ми не можемо ось прямо тут і зараз, буквально наступного тижня, завести, закупити, поміняти і налаштувати. Ну, немає сьогодні об'єктивно таких бюджетних можливостей. Але ж це можливо зробити протягом року. Це цілком реально. І в цьому плані буде підтримка від президента, є підтримка від уряду. І я сподіваюся, що в наступному бюджетному році ми зможемо значно покращити, власне, стан справ з технічним забезпеченням. Ну, давайте тоді, якщо ми торкнулися вже технічного забезпечення, поговоримо все ж таки про цифрове мовлення, до якого всі готуються, але, напевно, не всі в нашій країні розуміють, що це. Чи готова Україна до цього цифрового мовлення? Україна готова як ніколи, тим більше, що цей процес вже відбувся, власне. Ми кажемо про цифрове мовлення в сенсі передачі телевізійного сигналу цифровим ефірним способом. Цифрове мовлення в плані створення контенту і запису його на цифрові носії, це вже відбулося, це, ну, воно є, це реальність вже кілька років в країні. А зараз потрібно налагодити систему
яка дозволяла розповсюджувати цей телевізійний концерт, контент цифровим ефірним способом. Крім цифрового кабельного способу, супутнікового способу, найпоширенішим є розповсюдження телесигналу ефірним способом, який є найбільш доступним для глядачів і дозволяє безкоштовно приймати всі телепрограми з ефіру. Україна вже пройшла цей шлях. В Україні збудована мережа, цифрова ефірна мережа, яка охоплює 93% населення нашої країни. Не всю територію, але ж тут є об'єктивні проблеми і причини, чому ні. І сьогодні головне забезпечити наших громадян, забезпечити їм доступ до цього, до цієї цифрової мережі, до прийому цифроефірного телебачення. А це теж непроста технічна проблема, і з іншого боку, знаєте, така психологічна проблема, скажімо, перевести розуміння і сприйняття у наших громадян в те, що відбулася науково-технічна революція в цьому процесі, і аналогове телебачення згодом буде відключено. Тому тут важливо попрацювати з громадянами, провести величезну роз'яснювальну роботу. І коли переважна більшість, я думаю, близько 90% наших домогосподарств будуть забезпечені телетюнерами, які дозволяють безкоштовно приймати ефірний сигнал цифровий, тоді і відбудуться вимкнення аналогового мовлення. Ну, дивіться, телетюнерами забезпечать – то одна справа. А телеканали, ну, не будемо там себе обнадіювати, але не всі телеканали там крокують із новітніми технологіями у майбутнє. Всі телеканали крокують, бо інакше у цього телеканалу не буде майбутнього. Кожен вони телеканал сьогодні, вони не будуть закриті, вони перейдуть на цифрові стандарти створення контенту, що сьогодні відбувається. Що, ну, сьогодні запис не на плівочні технології відбувається, на цифрові. Я розумію, але ж треба відмовлятися від цього. І тоді створюється цифровий контент, ну, зовсім інша, якби, технологія запису, розповсюдження. І передається до ефіру. А можна ще запитати проблем саме про розповсюдження цих телетюнерів? Якщо не помиляюсь, то держава виділила близько 300 мільйонів, так, саме на забезпечення певних категорій громадян цими тюнерами. Що робити іншій частині населення, яких немає коштів на те, щоб аби придбати цей телетюнер? Оскільки він коштує, здається, близько 600 гривень, так? Так, давайте спочатку. Дійсно, було прийнято рішення, Кабінету міністрів було прийнято рішення за дорученням президента, за ініціативою президента, було прийнято рішення щодо забезпечення малозахищених верств населення цими телетюнерами. Були визначені категорії наших громадян, які можуть отримати безкоштовно цей телетюнер. І ця робота зараз відбувається. Було виділено у бюджеті поточного року 450 мільйонів гривень. На цих коштів вистачить для закупівлі 885 тисяч телетюнерів для розповсюдження по всій країні. На сьогодні вже поставлено, розповсюдження відбувається через відділення Укрпошти. Сьогодні вже поставлено близько 600 тисяч розвезено по всіх домогосподарствах. Я думаю, що до кінця року ще 285 тисяч буде розповсюджено. І, власне, наші громадяни зможуть оцінити переваги цифрового ефірного телебачення. Що стосується інших категорій громадян, то, безумовно, найпростіший шлях їм придбати зазначені телетюнери в магазинах побутової техніки. Вони є в продажу, я думаю, що в Черкаській області також. І ціни, мені важко сказати, які тут зараз ціни на них, але ж ціни сьогодні від 500 до 550 гривень на зазначені прилади. Тут немає ніяких проблем, єдиноразові видатки на закупівлю і можливість безкоштовно дивитися майже 30 телевізійних програм. Тому тут кожен для себе обирає, що йому сподобається, або платити щомісячну абонентську плату за кабельне телебачення, або користуватися супутниковим прийомом, де немає всіх телеканалів, користуватися послугами супутникових операторів через супутникові платформи, або приймати безкоштовне ефірне цифрове телебачення, сплативши єдиноразову таку платню. Тут немає ніяких проблем, весь світ пішов цим шляхом, і Україна на виключення, і нам
хочемо ми того чи ні, а ми повинні пройти цей шлях. Звісно, він непростий, але ж ми сподіваємося, що наші громадяни оцінять якість і різницю між аналоговим прийомом і цифровим. Скільки зараз каналів цифрового ефірного телебачення і наскільки це залежить від кількість каналів, залежить від регіону. В Києві 32 телеканали, в Черкасах близько 30 телеканалів. Можна приймати їх вільним способом за допомогою звичайної кімнатної або зовнішньої антени і побачити все в ефірі. Розширення планується цих каналів? Ну, сьогодні частотний ресурс дозволяє саме таку кількість, транслювати саме таку кількість телеканалів, максимум 32. Я думаю, що з розвитком технологій, майбутні 5 років, я впевнений, що з'являться ще додаткові канали. А на сьогодні на ринку залишаться найсерйозніші гравці, так? Я розумію. Ну, от ці 30 телеканалів, які... Це ці телеканали, які отримали ліцензію Нацради з питань телебачення і радіомовлення, які пролісензовані. Позитивно, так? Що найсерйозніші будуть? Ну, мені важко оцінювати серйозність або несерйозність цих телеканалів. Ті, хто концепція мовлення яких відповідала... Ні, я маю на увазі, що сильні гравці цього ринку. Ну, сильні, важко, хто сильний, хто не сильний. Ну, це, безумовно, ті телеканали, які можуть нести і таку фінансове навантаження, оплачувати послугу розповсюдження сигналу. Це, ну, поки що дешево, ну, відносно дешево, а в майбутньому воно може бути дорожче. Або навпаки, мені важко прогнозувати тут розвиток, але ж мушу привітати так само телеканал «Рос», який так має можливість мовлення в цифровому стандарті. Ми теж до потужних належимо. Найсерйозніші гравці. Ну, найсерйозніші ті, хто відповідає критеріям, які висунула Нацрада при прийнятті цього рішення. Тому тут є майбутнє для охоплення нової аудиторії. Оцініть, будь ласка, українське телебачення, наскільки конкурентно спроможні ми в телевізійному просторі там Європи, Росії, України? Українське телебачення дуже конкурентно спроможно. Я навіть не можу епітетів підібрати, тому що український телевізійний ринок, він за насиченістю займає, я б сказав, перше місце у світі. За кількістю телеканалів і за кількістю телепрограм, які виробляються в Україні. Ну, давайте порівняємо. Сьогодні в Україні, з урахуванням переходу на цифру, вже 28 загальнонаціональних телеканалів. Якщо взяти досвід інших країн, 5, 6, там, 7, ну 10 максимум загальнонаціональних, навіть в маленьких, за територією України. В Україні це вже 28. В Україні ще близько 200 регіональних телевізійних мовників, ще близько 200 місцевих телевізійних мовників. Я вже не кажу про ту кількість ліцензій, яку видала Нацрада з питань телебачення, радіомовлення, їхня кількість вже більше 800 саме на телевізійне мовлення. Тому там, безумовно, є супутникові ліцензії багато, але ж всі вони є резидентами і ведуть свій бізнес, своє мовлення в Україні. Тому, безумовно, з іншого боку, це добре, що така шалена конкуренція, а з іншого, це розподіл того рекламного ринку на таку величезну кількість маленьких шматочків. І тут є мінус для розвитку українського телебачення в тому, що, на жаль, ми не за капіталізацією не дотягуємося до російських телеканалів, до європейських телеканалів, тому що там, ну, при такому більшому обсязі ринку значно менша кількість телеканалів, гравців цього ринку. Рекламні гроші здебільшого ж отримають ці 30-35 телеканалів, які увійшли у цифру. Ну, все і залежить чи будуть від позбавлення рекламних... рекламних бюджетів? Ні, ну все залежить від рекламного наповнення, від рекламних структури рекламного ринку. Якщо мова йде про загальнонаціональний рекламний ринок, безумовно, більшій ступені він розподілений між цими загальнонаціональними телеканалами. Якщо мова йде про регіональний або місцевий рекламний ринок, то тут більше переважають, безумовно, регіональні мовники. Ось це залежить від... Ну, звісно, що регіональний рекламний ринок, він, ну, не дотягує, не має навіть і сотої частини від загальнонаціонального рекламного ринку. Тут вже залежить, звісно, від розміру регіону, там, від населення, від потенціалу цих обласних центрів або цих конгломератів, які сьогодні є. Тому тут... А як би ви оцінили майбутнє нішевих загальноукраїнських телеканалів?
нішові. Бізнес, дитячі, розважальні, але нішові. Нішові телеканали займають ті ніші, які потрібні глядачеві сьогодні. Все залежить від попиту. Якщо буде попит, будуть мати гроші, безумовно. Якщо буде цікавий контент, чому б ні? Ну, судячи по моїй дитині, яка цілий день дивиться дитячі канали, я думаю, в них є майбутнє. Пане Олександре, от хочеться перейти до наступної теми, саме свободи слова в Україні. Особливо це актуальне питання перед виборами. На вашу думку, наскільки зараз свобода слова, скажімо так, в Україні є? Є. Свобода слова є. Розумієте, можна говорити не те, що про наявність або відсутність. Ну, вона є, і вона, я впевнений, буде, і ще багато років наперед. Безумовно, є спроби зменшення ступеню свободи слова. Як, наприклад, цей ганебний приклад з законопроектом про наклеп. Тому це дійсно була спроба зменшити рівень свободи слова в нашій країні. Як на мене, це ну, вкрай невдалий випадок, коли, ну, на жаль, народні депутати, прикриваючись необхідністю вирішення інших важливих проблем, намагаються взагалі перетворити існуючу реальність і затиснути нинішній стан справ і не дозволяти вільно журналістам працювати. Чому взагалі, на вашу думку, такі законопроекти з'являються, виходять у світ білий? Адже і президент України заявляє про свободу слова і про неможливість її обмеження. Чому взагалі від партії влади виходять такі законопроекти, на вашу думку? Це не стільки від партії влади. Я не хотів би говорити тут за партію влади. Це ініціатива окремо народного депутата. І, на жаль, так сталося, що інші його колеги не розібралися і натиснули кнопки. Але ж сьогодні, після того справедливого обурення журналістської спільноти, громадян, ну, суспільства всього, вже є проєкт про відкликання цього законопроєкту з порядку денного, тобто взагалі зняття його з розгляду. І це, я вважаю, це, ну, дуже позитивно, що власне суспільство вказало народним депутатам про те, що, ну, не можна навіть мати такі думки в голові про те, щоб ще навіть готувати якісь проекти рішень, так, проекти законів, які обмежують свободу слова як просто невід'ємну складову демократичного суспільства. Але пан Журавський сказав, що після виборів він повернеться до цього законопроекту, оскільки повністю його підтримує. Ну, це його особиста думка. Тут, знаєте, нема сенсу навіть вступати з ним в дискусію. Я впевнений, що, ну, ніхто не дозволить його колеги з партії так само повернутися навіть до цієї ідеї, тим більше її підтримати. На жаль, якщо взяти статистику законопроєктів, які готуються в Верховній Раді, а ще взяти статистику цих ідей і цих напрацювань, які є сьогодні в апараті Верховної Ради, да не тільки в апараті Верховної Ради, взагалі у системі законодавчих ініціатив в нашій країні, то, безумовно, там є багато несуразностей. Таких речей, які просто не повинні навіть виноситись на обговорення, для того, щоб не збурювати суспільство і відволікати його від вирішення інших важливих питань, там, проблем, дійсно об'єктивних, які необхідно вирішувати. Тому тут, знаєте, ініціатив дуже багато у народних депутатів, але ж, ну, вкрай мало з них, особливо таких ініціатив цікавих і незрозумілих, вкрай мало з них доходить до логічного завершення. Але деякі доходять до завершення. Ні, ну і пан Журавський славиться своїми такими екстремальними. Тут вже, знаєте, думка окремої людини, він має, як народний депутат, він має право законодавчої ініціативи, він наділений цим правом Конституцією, тому він і використовує це право у своїй роботі. Ми зараз знаходимося у передвиборчому періоді. Як би ви оцінили журналістську роботу от саме на ці вибори? Наскільки існує джинса? Наскільки існує якісь там утиски журналістів? На сьогодні яка ситуація, може, порівняно з минулими виборами? Як на мене, порівняно з минулими виборами, рівень лібералізації та демократизації роботи журналістів значно вищий, ніж був тоді. Чому я так кажу? Ви знаєте, що під час будь-якої виборчої кампанії всі кандидати, або народні депутати, або просто учасники виборчого процесу, так назвемо їх, вони, безумовно, активізують свою діяльність. Вони проводять різного роду заходи, там, зустрічі, намагаються агітувати виборців, готують якісь яскраві там шоу, там, так далі, так далі. Безумовно, вони
намагаються зробити все можливе для того, щоб ці їхні заходи були висвітлені у засобах масової інформації. Інша справа ж, коли журналісти обирають для себе, і це, власне, є складовою частиною редакційної політики кожного засобу масової інформації, це вибір для себе тих важливих заходів, які потребують висвітлення під час виборчої кампанії, а які не потребують висвітлення під час виборчої кампанії. Але ж під час саме цього періоду часу, як правило, більшість таких, і справедливо треба відмітити, що відкриття нових об'єктів, наприклад, або там якісь важливі речі, вирішення складних соціально-економічних питань відбуваються саме під час виборчої кампанії, які так чи інакше є важливими для суспільства. Інша справа, що концентрація цих подій відбувається саме в передвиборчий час. І тому, безумовно, журналісти повинні це показувати, бо ці події є важливими для суспільства, для місцевих громад, якщо мова йде про якісь місцеві об'єкти. Або для взагалі загальнонаціональної аудиторії, коли мова йде, наприклад, про відкриття якихось там медичних центрів або доріг, там розв'язок і так далі, так далі. Це події загальнодержавного значення. Інша справа, коли редакторів просять і так переконливо просять звернути увагу на якісь події місцевого значення, там, ну, які, можливо, важливі там для певного населеного пункту, але ж не важливі для області, і, наприклад, не важливі для країни. Тому тут, звісно, вже можуть виникати суперечності, чи потрібно нам це показувати, чи ні. Так само, якщо брати визначення джинса як така, ну що таке джинса? Замовні сюжети. А що таке замовні сюжети? Це дискусія, яка відбувається в ньюсрумах, показувати чи не показувати. І завжди є думка, що треба показувати, а може бути думка, що не показувати, оскільки, наприклад, не вистачає ефірного часу або нема технічних можливостей. Тому, знаєте, тут говорити і чітко визначати, називати визначення того чи іншого, ну, цього терміну, джинса або просто замовний сюжет, дуже важко. І тут немає, скажімо, такої на 100% правди, і нема 100% брехні. Десь, правда, вона є посередині, і редакційна політика кожного засобу масової інформації, вона повинна бути спрямована на те, щоб самостійно приймати рішення. І тут головне, щоб самі журналісти, сам Ньюсрум, редактори приймали для себе рішення. І тоді буде визначатися вже той ступень свободи, і не буде, знаєте, понять джинси або на джинси, там, ну. Тобто тут головне незалежність прийняті рішень. Ось і все. Ну, от цей передвиборчий період ніби не такий скандальний, як минулий, да? От ми не бачимо активно там якихось там чорних піар-технологій. Як би ви от оцінили саме з цього моменту, з цього боку, і як депутати цього разу підійшли до передвиборчої кампанії, наскільки вони правильно вибрали? Щоб починати з самого початку, згадати історію нинішньої виборчої кампанії до Верховної Ради України, а мушу сказати, що вперше за всю історію незалежної України було підготовлено і проголосовано більшістю голосів Верховної Ради закон про вибори народних депутатів. Він є найбільш ліберальним, демократичним та таким, що відповідає всім нормам і європейського права, і світового досвіду проведення виборів, що сьогодні, власне, суб'єктом виборчого процесу залишається його тільки виконувати. В тому числі засоби масової інформації, тому що вони так само згадуються там, і так само на них є певна частка відповідальності за успішне проведення виборів. Це був початок, це розробка та прийняття такого закону, який було підтримано опозицією так само. Ті норми, які там закладені, їх треба сьогодні тільки виконати. І що і відбувається на даний час. А що стосується нашої компетенції Держкомтелерадіо, а сьогодні ми робимо, вживаємо всі можливих заходів для того, щоб забезпечити, сприяти забезпеченню рівного доступу всіх учасників виборчого процесу до засобів масової інформації, не тільки державних, взагалі по країні. Я можу навести статистику, що на сьогодні, за нашими даними, ну, не так багато, як про це намагаються говорити, випадків не надання ефірів там опозиційним або там навіть деяким провладним кандидатам в народні депутати або політичним силам. І якщо порахувати, близько 11, ну навіть 12, якщо загалом брати по країні випадків, які відбуваються з незабезпеченням рівного доступу. Погодьтеся, за 50 чимось днів виборчої кампанії та в масштабах всієї країни це вкрай малий результат.
А якщо згадати президентську виборчу кампанію минулу, або навіть кампанію в вибори місцеві органів влади, яка нещодавно пройшла, там значно більше було випадків. І сьогодні ми можемо вже впевнено констатувати, і я повністю з вами погоджуюсь, що немає не те, щоб якихось великих скандалів, взагалі таких ось скандалів, якщо вони є, але ж всі питання, як правило, вирішуються після них. Вирішуються на користь або на користь опозиційних політичних сил, або досягається компроміс між ними, певний компроміс, і питання вирішуються, і всі мають рівний доступ і представлення в засобах масової інформації. Тобто тут проблема якихось таких, знаєте, ну, серйозних або таких невирішуваних немає. Безумовно, є величезна проблема просто з правовою неграмотністю багатьох кандидатів в народні депутати. Є проблема з намаганням використати такі конфлікти або скандали в піар-цілях для того, щоб звернули на них увагу. В першу чергу, не тільки місцеві засоби масової інформації, а вивести це в масштаби всієї країни. І це теж є проблема. Є проблема намагань тиску на засоби масової інформації для того, щоб навіть за допомогою, можливо, судових якихось рішень або процесів нав'язати власну думку на роботу журналістів або редакцій в цілому цих засобів масової інформації. Тобто, якщо підсумовуючи, коротко скажу, що сьогодні вибори відбуваються чесно, прозоро, і що стосується рівного доступу кандидатів до засобів масової інформації, то невирішених проблем немає. Все відбувається так, як повинно іти своїм шляхом. І державні, можу впевнено сказати, від імені обласних державних телерадіокомпаній або національної телекомпанії, національної радіокомпанії України, всі кандидати, всі учасники виборчого процесу мають рівний доступ до державних засобів масової інформації. Якщо в когось виникають питання, когось не пустили, когось чомусь відмовили або якісь непорозуміння, будь ласка, звертайтеся. В Держкомтелерадіо створена гаряча телефонна лінія. Будь-які проблемні питання будуть розглядатися, буде надаватися юридична консультація. І буде процес цей повертатися в законне русло. Ну, передвиборча кампанія в нас гладко йде, дуже добре. Як ви прогнозуєте, як вибори відбудуться в Україні, як будемо висвітлювати, все буде добре? Також безумовно. Не планується ніяких скандалів? Ні, ну їх не можна допускати. Їх не можна допускати, і вони відбудуться чесно, прозоро, відповідно до тієї процедури, яка виписана законом. А журналістам вже потрібно і важливо, знову ж таки, показати, об'єктивно показати процес волевиявлення громадян, показати процес передвиборчої агітації і показати програми кандидатів. Ну, наприклад, який сьогодні найбільший недолік, я бачу сьогодні у засобах масової інформації у висвітленні виборів. Наприклад, ну, пересічному громадянину дуже важко розібратися. Якщо, ну, добре, коли 5-6 кандидатів там на окрузі, так? Але якщо їх там 30-40, але, або 22 політичних партії, які зареєстровані як учасники виборчого процесу і претендують на місце у парламенті. Так ось, телеканали або засоби масової інформації вкрай мало надають матеріалів з їх передвиборчих програм. Ну, якщо раніше, пам'ятаєте, були обіцянки там такі, знаєте, конкретні. І люди дійсно очікували якихось вирішення конкретних речей. Якщо навіть взяти вибори 2002 року або 98 року, то мова йшла про конкретні речі, про конкретні обіцянки, конкретні шляхи вирішення проблем. Сьогодні, на жаль, цього немає. І тут ну, є теж... всі за однаковим сценарієм своєї програми. Однаковий сценарій, безумовно. І тут важливо журналістам не помилитися і витягувати з цих кандидатів більше конкретики, ну не хочу говорити обіцянок, але ж більше тієї конкретики, яка допоможе виборцям розібратися. А кроків, як він це буде робити? Безумовно, конкретних процесів, як це буде відбуватися все, щоб кандидат розкрив свою мотивацію, навіщо він туди йде, що він хоче від цих виборів. Депутата немає відповідальності перед виборцями, навіть за невиконані обіцянки. Тому, в принципі... треба повертати. І завдання журналістів бути цим суспільним індикатором цієї відповідальності і штовхати суспільство, мотивувати суспільство на пошук таких запитань до народних депутатів, до своїх обранців і питати з них.
Вибачте, ви на нашому ефірі там місяць тому або там півроку тому обіцяли тета-тета. Давайте запитаємо, коли він приїде назад в свій округ, запросіть його до ефіру і запитайте, чи виконав він ці обіцянки, чи ні. А що він зробив доброго в Верховній Раді? А що він гарного зробив для мешканців цього регіону, для свого виборчого округу? Тому тут, знаєте, ця допитливість журналіста, вона повинна в першу чергу бути, як на мене, орієнтована для роз'яснення нашим громадянам суті цих політичних сил і суті цих обіцянок, які сьогодні є. Допомогти – це в першу чергу допомога виборцям. Я думаю, що і кандидати будуть зацікавлені в тому, тому що багато з них, на жаль, не можуть, знаєте, ну, сконцентрувати власну увагу навіть обіцянки на ось якихось конкретних речах, про які треба, які дійсно важливі для суспільства. Мені хочеться надати слово нашій аудиторії. Я хотів би почути від пана Кордіоновича питання, відповідь на питання про суспільне мовлення. І безумовно, що вже є відповідний законопроект з цього приводу, і він буде здійснюватися поетапно, тобто виберуть кілька пілотних телерадіокомпаній. І чи потрапить до цього списку Черкаська обласна державна телерадіокомпанія, маючи на увазі, що ми все-таки знаходимося в центрі України? Дійсно, підготовлений законопроект. Його направлено на розгляд Кабінету міністрів України. Я думаю, найближчим часом його буде схвалено і вже направлено до Верховної Ради. А якщо брати суть цього законопроекту, а це, повірте, це дуже непростий компроміс і пошук рішення серед усіх зацікавлених сторін цього процесу, починаючи від органів влади, безумовно, громадських організацій, ну і головне – інтереси телеглядачів. Тому що законопроект, він спрямований в першу чергу на задоволення телеглядачів і на розвиток громадянського суспільства, оскільки мова йде про створення суспільного незалежного мовника. Ви знаєте, там немає пілотних якихось проєктів, там немає так званих перехідних періодів, там є процедура, звісно, не така б конкретна, детальна, як хотілося б ця процедура, але ж вона дозволяє Кабінету міністрів на своєму рівні приймати вже конкретні детальні рішення щодо кроків, щодо перетворень, які необхідно здійснити в процесі створення суспільного мовлення. Перша стадія цього процесу буде прийняття рішення, на базі яких телерадіокомпанії буде створено це система суспільного мовлення. На мою думку, там повинні бути спочатку всі загальнонаціональні мовники, маю на увазі, які сьогодні є, це Національна телекомпанія України, Національна радіокомпанія України, телеканал «Культура». І насправді, якщо з практичної точки зору брати, то найшвидше і найскоріше можна реалізувати цей перехід саме на базі цих організацій. Що стосується регіональних мовників, безумовно, це може бути якимось другим етапом. Але, знову ж таки, про це можна буде вже сказати після того, як, наскільки ефективно себе покаже система суспільного мовлення, створена на базі загальнонаціональних цих мовників. Там безліч таких, знаєте, господарських речей треба вирішити, оскільки це перетворення, які, на жаль, ми впевнені в цьому, на жаль, не будуть сприйняті працівниками тими самими. Так? Можуть бути не сприйняті навіть суспільством, якщо ми зробимо якісь несправедливі речі з пошуком фінансування, я маю на увазі абонплату для фінансування утримання суспільного мовника. Тобто там ще є багато речей, на які треба зважити і врахувати під час підготовки власне структури суспільного мовлення і перших вибору керівництва суспільного мовника, складу наглядової ради і так далі, і так далі. Але ж починати вже треба. На вашу думку, коли, в якому році Україна побачить все ж таки суспільне мовлення? Ми в законопроєкті прописали набуття чинності законопроектом, цим законом з 1 січня 2013 року. Для проходження цих всіх складних процедур, про які я сказав, ну, необхідно, мабуть, ну, місяців 8-9, так точно. Тобто 2013 рік може стати роком саме перетворень. Колеги, є ще в когось питання до нашого гостя? Є такий ресурс в мережі інтернет «Say TV».
Як вважаєте, ваша особиста думка, чи може соціальна мережа і такого плану ресурс, який заявляє, що через нас потрапити на телебачення простіше за все, якось конкурувати зі справжніми ефірними телеканалами? На сьогодні, мабуть, вони не можуть конкурувати з справжніми ефірними телеканалами, тому що вони обмежені інтернет-аудиторією. Інтернет-аудиторія в нашій країні втричі менша, ніж телевізійна аудиторія. Ну, це за такими оптимістичними розрахунками, я кажу. Ось тому вони обмежені, власне, цією аудиторією і виходять з, в першу чергу, у своїй програмній політиці з необхідності задоволення потреб саме цієї інтернет-аудиторії. Я знаю цей портал, він створений як дійсно соціальна мережа. Багато вони транслюють таких самобитних, таких роликів, створених, непрофесійно створених. Це, в першу чергу, більш, я б назвав більш таким розважальним, мабуть, на сьогодні порталом, який виконує свою функцію. Чи зможе він перейти вже на екрани телевізорів в майбутньому? Я думаю, що зможе, тому що вже є технології трансляції інтернет-телебачення на екранах телевізорів. Тут, ну, необхідно, в першу чергу, мати інтернет, добрий інтернет-зв'язок, інтернет-конект і приставочку, яка дозволяє цей сигнал розповсюджувати на великі екрани. Тобто тут ніяких проблем немає, і за бажанням кожен телеглядач в майбутньому зможе дивитися так само і цей сервіс на екрані свого комп'ютера, на екрані свого телевізора. Тому тут, ну, майбутнє 5-6 років, мабуть. Ще питання, добрий день. Питання такого плану. Так склалося у нашій державі чомусь, що державні телерадіокомпанії традиційно програють приватним компаніям в якості телепродукту, в якості трансляції, ну і за іншими показниками, в тому числі і технічними показниками. Мені здається, що держава, як ніхто інший, повинна бути зацікавлена у тому, щоб саме державні телерадіокомпанії розвивалися інтенсивно, щоб вони могли б показати, ну, власне, вони є обличчям держави, так, в кожному регіоні. На вашу думку, чому саме так відбувається в нашій державі? І що необхідно для того, щоб державні телерадіокомпанії дійсно вийшли на, ну, високий і якісний рівень? Дякую. Працювати на державних, ну, телекомпаніях було престижно. Дивіться, ну тут відповідь можна надати одним словом – гроші. Якщо порівнювати з обсягом фінансування, який мають комерційні мовники – ті обсяги видатків, які вони витрачають на закупівлю продукту, телевізійного продукту, ну, тут, знаєте, відповідь сама собою напрошується. А з іншого боку, той шалений рівень конкуренції, який є в нашій країні, та кількість телеканалів, яка сьогодні є, вона, звісно, не дозволяє бути конкурентними на цьому ринку державним мовникам. Мотиваційна частина цього процесу, рівень заробітної плати працівників, він програє порівняно з комерційними мовниками. Тому найкращі спеціалісти, хочемо ми того чи ні, рано чи пізно будуть працювати на комерційних телеканалах. А вже наше з вами завдання – знайти ту мотивацію, знайти ті привабливі механізми підтримки молодих фахівців. Можливо, за рахунок якихось соціальних пакетів, ну, не хочу подробиці вникати, можливо, за рахунок, скажімо, творчого якогось елементу самореалізації, там інші мотиваційні чинники. Це те, що дозволяє сьогодні виживати державному телебаченню. Але ж є, знаєте, пропозиція, є попит на такі кадри, які виховані державними телерадіоорганізаціями. І тут, безумовно, буде проблема. Ну, а головне, все ж таки, як ви розумієте, це обсяг фінансування. Якщо порівнювати обсяги фінансування державних мовників Російської Федерації і наших, ну, це небо і земля. Це 2-3 порядки просто різниця. Чому так відбувається? Тому що в Росії є така можливість. У нас такої можливості немає. Ось. І, знову ж таки, тут можна казати, якщо в ширшому розумінні цього слова, або почати дискусію, чи є перспектива взагалі у державних мовників на цьому ринку. Чи можливо провести кілька реформ для того, щоб державних мовників перетворити в продакшн-студії, продакшн-компанії, які будуть конкурувати контентом,
А де цей контент буде показуватись, це вже питання фінансування з боку держави. Тому в будь-якому випадку, якщо говорити про перспективи, головне – це контент, створення якісного контенту. Той, в кого буде якісний, конкурентоспроможний контент, ніколи не програє і ніколи не буде позаду українського телевізійного ринку. Буде контент, буде перспектива. Незалежно від того, на якій телекомпанії, на якому продакшені, де і як це люди працюють. Все залежить тільки від цього. Тому я на початку і казав, що в першу чергу це люди, людський фактор, 90-95% успіху. Але цей людський фактор саме от на кузні, на державних телерадіокомпаніях здобуває досвід, а потім їх забирають приватні телекомпанії. Як зробити цей контент, якщо люди постійно шукають якусь підвищену зарплатню, їдуть в Київ, в інші регіони, де платять більше? Це якесь таке замкнене коло насправді. Для того, щоб вийти з цього замкненого кола, треба, щоб люди, саме працівники, колектив, вони, по-перше, були згуртованими, а по-друге, мали творчі здібності виробляти цей якісний контент. І повірте мені, коли буде цей контент, коли будуть яскраві, чудові, цікаві програми, їх можна буде комерційно використати. Ну, я не хочу зараз про рецепти успіху говорити, тому що вони, скажімо так, не пов'язані з темою нашого сьогоднішньої програми. Але ми маємо 5 хвилин, давайте про рецепт. Але ж, повертаючись до, як вижити в цих умовах, це питання, на яке може дати відповідь саме виробництво і здібності до виробництва цього контенту. Повірте мені, сьогодні для держави, ось для нас, як для Держкомтелерадіо, яке виступає замовником виробництва телерадіопрограм для державних потреб, вкрай не вистачає якісного контенту, вкрай не вистачає. Якщо держава згодом перейде від механізму утримання державних телерадіоорганізацій на механізм замовлення контенту, ось тоді і відбудеться ця зміна і з'являться мотиваційні, скажімо, механізми, які дозволять людям, працівникам, творчим, технічним отримувати значно більшу заробітну плату, ніж та, яка сьогодні є. Але ж з іншого боку відбудеться суттєве скорочення колективів, кількості працюючих на державних телерадіокомпаніях. Але ж з'явиться якість, значно краща якість і значно вищий рівень заробітної плати. Ви сказали, 450 мільйонів виділяється на те, щоб малозабезпеченим сім'ям надати ці ТВ-тюнери. А скажіть, чи це якось покращить життя цих малозабезпечених сімей, чи з новим цифровим телебаченням прийде якась нова програма інтелектуального розвитку? І це, яким чином це покращить життя цих сімей? Ми забезпечуємо тільки ті сім'ї, які написали заяви добровільно, сказали, нам цікаво дивитися українське телебачення, ми хочемо, щоб держава нам допомогла з прийомом цифрового ефірного сигналу. І таких людей по Україні зібралося 1 384 000 сімей. З них у Черкаській області близько 40 000. І щоб я не забув сказати, в Черкаській області вже одержали близько 25 000 телетюнерів. Тому це справа суто добровільна. Якщо людина для себе визнала, що їй цікаво дивитися телевізор, що вона потребує значно якісного прийому телевізійних програм, вона написала заяву, якщо вона відповідає тій пільговій категорії, яку забезпечує держава, вона безумовно одержує цей телетюнер. Вона для себе вибір зробила. Що стосується, мабуть, ви мали на увазі появи нових програм на телебаченні, цікавих, да? Для взагалі, то вони з'являться тільки після того, як наші громадяни, наші телеглядачі своїм процесом телесмотрення, да, якщо по-русски говорити, зможуть показати, що їм подобається, а що не подобається. І сьогодні так складається ситуація, що сьогодні те, що є в ефірі, це найбільш оптимальна, на думку телеглядачів, загалом, якщо брати, це найбільш оптимальний рівень якості контенту, який сьогодні є в телевізійному ефірі. Чому? Тому що вони дивляться цей телевізор і отримують від нього задоволення. Чому я так кажу? Тому що, якщо брати статистику рейтингів телепереглядів за останні роки і порівнювати її, наприклад, з інтернетом, з пошуком інформації в інтернеті або
користуванням інтернетом, то показники, рейтингові показники телебачення збільшились в останні роки. Ну, це нонсенс, да? Ми кажемо, що люди менше дивляться телевізор, більше читають інтернет. Безумовно, більше читають інтернет, так, значно більше. Але ж менше телевізор не дивляться. А чому віддають навіть перевагу? Більше. Які? Які би програми? І навіть більше люди проводять, я не хочу зараз напевно, рекламувати. Напевно, новини на першому місці. Новини на першому місці, так. Новини на першому місці, на другому місці ток-шоу, розважальні шоу. Раніше не було таких розважальних шоу, талант-шоу, які сьогодні є. Які фактично весь ефір вихідного дня забирають на себе і приковують глядача до своєї уваги. Це причина тому, того, що люди більше проводять біля телевізора. Збільшення кількості телеканалів, збільшення кількості спортивних трансляцій. Це теж приковує увагу. Ось яскравий приклад, чому статистика цього року буде більшою, кращою, тому що відбувся чемпіонат Європи з футболу. Новорічні свята, період цей, коли зростають вдвічі рейтинги телепереглядів програм. Ну і у жовтні, напевно, вибори. Будемо стежити вибори, за результатами. Наталя, у нас тут з нетерпінням чекають на можливість задати питання. Так, у мене ще одне питання стосовно кількості каналів. Ви сказали, що нині в Україні видано 800 ліцензій. Ну, близько 800, так. А, власне кажучи, за цими ліцензіями, це значить, що у нас там працює в Україні 800 телеканалів. Ну, не всі працюють. Ну, я розумію. Але ж порядок, він десь приблизно такий. Ми кажемо про ліцензії, так? Таким чином, ринок телевізійний український, він розпорошується, да? так само, як і рекламний ринок. Чи можливо якось цей процес контролювати з боку держави, чи це буде розцінено вже як утиски, там, цензура, чи якісь інші моменти? Знаєте, це така тонка грань, коли, знаєте, у нас Україна взагалі після незалежності, одержання незалежності, пішла шляхом такої лібералізації. І фактично, було можна робити все, і досить таке ліберальне законодавство, яке дозволяло при наявності радіочастотного ресурсу або просто кабельного ресурсу, кабельних мереж або супутника створювати телеканали. І багато наших співвітчизників це зробили, бізнесменів це зробили, і сьогодні ось ми користуємося, маємо такі результати. Сьогодні, знаєте, вже важко якось, вже закони ринку відрегулюють питання концентрації, певної концентрації, яка відбудеться на цьому ринку. Але ж, знову ж таки, в першу чергу попит, глядацький попит, він зможе змінити цю тенденцію. І держава, на мою думку, не повинна також глибоко і, знаєте, ґрунтовно регулювати цей процес. Тому що ринок повинен сам все відрегулювати. І ми можемо говорити лише про недоліки існування або наявності такого контенту, який сьогодні є, де переважають в більшій ступені розважальні програми, ніж культурно-пізнавальні або серйозні там новинні дискусії, ток-шоу і так далі, так далі. Безумовно, це перекіс, він є, але ж він викликаний в першу чергу самими глядачами. Вони дивляться те, що їм цікаво. Буде попит на більш серйозні, більш такі суспільно-політичні програми або контент. Безумовно, такі програми з'являться. Особливо під час виборів цей попит зростає на такі програми. І кількість таких програм, безумовно, зростає. Так ось чому відмінність державного телерадіомовлення, що воно йде не тільки шляхом глядацького попиту, який трансформується в систему рейтингів аудиторії, а також шляхом створення та своєрідного нав'язування того необхідного культурно-пізнавального контенту, якого не вистачає на комерційному телебаченні. І держава за це відповідає і мусить замовляти і за допомогою Держтелерадіо виготовляти такі програми, які так само необхідні суспільству. Нехай і невелика частка перегляду цих програм, але ж вони необхідні для того, щоб суспільство все ж таки відчувало якісь інтелектуальну міру власного розвитку і було в курсі, скажімо так, історичної пам'яті,
і виховання молоді і так далі, і так далі. У нас є питання від представниці радіо. Тож, будь ласка, запитання і коротенька відповідь. Так, дуже дякую за надане слово. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, яка політика в Україні здійснюється щодо підтримки і розвитку радіомовлення, зокрема місцевого, регіонального і ще, зокрема, дротового? Ситуація в радіомовленні подібна до телебачення. Радіостанцій в нашій країні теж дуже багато. Подальший їхній розвиток, знову ж таки, з одного боку обмежений тим, що вони переважно в більшості розповсюджуються аналоговим способом. Переход радіомовлення на цифру ще не відбувся, і мені важко прогнозувати, коли він відбудеться. Безумовно, цим переходом виникне більша кількість радіостанцій, але ж, знову ж таки, мабуть, не всі з них зможуть ефективно працювати на радійному ринку. Сьогодні державна політика стосовно мовлення в першу чергу спрямована на збільшення кількості якісних програм і збільшення кількості розмовних форматів радіо. Розважальних програм безумовно вистачає безліч в будь-якому регіоні, але ж головна мета державної політики полягає в забезпеченні всіх громадян нашої країни радійним сигналом. На жаль, сьогодні ситуація така, що залишилось близько 2,5 мільйонів абонентів дротового радіо. І в 92-му році було 16 мільйонів. Ось можна порівняти тенденцію. Багато з них втратили можливість взагалі приймати радіосигнал. І нам необхідно налагодити доставлення радіосигналу в будь-яку точку, будь-який куточок нашої країни. Це головний пріоритет на сьогодні. Дякую, Олександре, дякую нашим колегам. Дякую вам за розмову. Це було ток-шоу «Країна, яка нам потрібна». Лише реальні факти, реальні люди і реальні питання. Побачимось за тиждень. Не перемикайте.